Ну що ж, друзі, ми раді вас вітати на нашому етері. Сьогодні в нас стартує вже третій тиждень нашого курсу бізнес-аналітики з компанії Englishdom. Дякуємо тим, хто до нас доєднався. Сподіваюсь, що ви зараз усі у безпеці, тож не нехтуйте сигналами тривоги. А я нагадую, що спікеркою нашого курсу є Олеся Яворська, і тема сьогоднішньої лекції є Sales, тож можемо розпочинати. Леся, вам слово. Доброго вечора, всіх вітаю. Гадаю, можемо одразу перейти до нашої презентації та структури уроку та попрацювати сьогодні. Сьогодні у нас багато цікавої лексики, граматики, тож поглянемо. У нас сьогодні тема Sales, і давайте перейдемо до, тобто продажі, Sales, продажі. Давайте поглянемо на структуру сьогоднішнього заняття. So let's move on to the next slide. Давайте рухатись до наступного слайду. У нас сьогодні more personality tests plus vocabulary. У нас сьогодні буде знову такий personality test, тобто тест нашої особистості на тему Are you a good seller? Так, чи хороший ви продавець? Are you a good seller? Тобто у нас буде там 8 запитань на тему. Ми проходимо тести для себе, і в основному націлення те, щоб з нього почерпнути нову лексику, пов'язану з темою, так, фрази, ідіоми, також граматичні якісь конструкції. So the objectivity of the test remains under question. Here we concentrate on the vocabulary aspect. Тому що, як відомо, найкраще все-таки слова вивчати не списком, а в контексті. Тобто в контексті якогось речення, запитання, як у нас буде в тесті. After that, we'll talk about selling styles. Ми поговоримо про стилі продажі. Теж будемо орієнтуватися на лексику, тобто це результат нашого тесту. We will discuss the potential sales styles. So we have selling styles, 4 styles, and you will identify which style is your style of selling. And next part is grammar. Conditionals, zero, first and second. У нас сьогодні така доволі обширна граматична тема. Це умовні речення. Condition у нас умова. Conditionals – речення умовного типу, тобто нульового, першого та другого типу. Такі найпоширеніші умовні конструкції, як їх використовувати, так як їх в своє повсякденне мовлення пов'язати, вставити, так, як органічно їх вживати. And useful links, у нас корисні посилання, about sales, articles about sales, video content, yeah, vocabulary lists, and so on. So let's get started with the test. Давайте починати з тесту. So let's proceed to the next slide. Рухаємось до наступного слайду. So here we've got a few questions. I'll read the question and then we'll discuss the structures that are used in that question. Я читатиму запитання, та ми разом будемо обговорювати ті граматичні структури, які вживаються, та слова. So you can write down some new words for yourself and also write down your answers. Також записуємо свої відповіді. And then we'll define our selling styles. So the first question is, can you handle rejection? Can you handle rejection? Handle у нас спорити з чимось, так? Справитись, rejection, відповідно, відмова. Ну, тобто відмова покупця, так, якому щось пропонує. Can you handle rejection? And we've got a few options. So option A, it doesn't faze me, not even a little. It doesn't faze me, означає мене, це не турбує, не хвилює. Not even a little, навіть трохи. B, it depends. Maybe I'm in the fine right mood and the reward is feeling enough. It depends, це залежить, так? Можливо, я в right mood, в правильному настрої, and reward, і винагорода, достатньо приємна, is appealing enough. And option C, I'd rather eat cold French fries. So this is a metaphorical answer. Це у нас така метафорична відповідь C. Я б краще так їла холодну French fries, картоплю фрі. So it means that something is totally unpleasant for you. Yeah, so you prefer eating cold French fries to dealing with rejection. So it's easier for you to eat something so untasty as cold French fries rather than hear no. So we have person who doesn't care, person who cares a little bit, and person who cannot stand, не може витримати rejection. Okay, next question is, how do you feel about cold calling? Cold calling – це у нас термін, який означає
to call somebody, yeah, and offer some product or service. And in this case, you call a person who has shown no preliminary interest in that service or that product. Холодні дзвінки, так? Відомо, що це телефонувати тому, хто показує no interest, попереднього інтересу, жодного попереднього інтересу в продукті. То ми пропонуємо щось людині, яка, можливо, геть в цьому не зацікавлена. So we offer something to the person that is not interested in that at all. This is cold calling, холодні дзвінки. So our options, option A, I love it. You never know what can happen. Так, мені це подобається. You never know what can happen. Ти ніколи не знаєш, що може трапитись. B, I can deal with it some of the time. In some cases, я можу deal with it. Справитись з цим в деяких випадках. And option C, the thought of it has me curled in fetal position. Думка про це змушує мене curled, скоритись в таку fetal position, позицію як ембріона, тобто таку дитячу позу без захисту. It means you hate cold calling. So write down your answer and we can proceed to the next question. Ми продовжуємо, рухаємось далі to the next question. So let's move on to the next slide. Рухаємось до наступного слайду, і в нас нові запитання. Do you enjoy persuading people to do things? Do you enjoy? Чи подобається вам persuade? Це переконувати, persuading people, щось робити, так, робити якісь речі. And our options are A, obviously, overcoming objections is part of the fun. Очевидно, obviously, долати якісь відмови – це частина веселище, так? It's a part of the fun. Option B. If I really believe in a thing, I don't mind. У нас тут цікавих фраз I don't mind, я не проти, I don't mind, якщо справді вірю в щось. And option C. Not my style, I prefer to educate rather than persuade. I prefer, я надаю перевагу educate, це освічувати когось, навчати, так? To educate a person rather than persuade, аніж переконувати. Okay, one more question. Would you consider yourself competitive? Чи вважали б ви себе competitive? Це у нас змагальний, той, який любить спарінг, так, якийсь competition, contest, конкуренцію і тому подібне. Our options are yes, what do I win? B, I guess I've had some rousing games in Monopoly. And option C, I like seeing everyone win. Does that count? So our options, person A loves winning, of course. Person B loves winning sometimes. And person C loves if everyone wins, if everyone gets something. So this person is not particularly competitive. Okay, the next slide, the next question. How do you respond when you hear the word no? Це питання схоже до попереднього, так? Те, що перефразоване, і ми можемо для себе note down the word respond, відповідати, реагувати. Як ви реагуєте, коли чуєте слово ні? How do you respond when you hear the word no? And our options is shrug. I just ask again in a different way. Shrug, it means make this motion with your shoulders, так? Знизити плечима, to shrug. Я просто спитаю, I just ask in a different way, іншим способом. Option B. I believe I really do have the right solution for them. If I believe, yeah, I try again. Якщо я вірю, що маю таке якесь підходяще рішення для людей, я спробую знову. And option C, it's the worst. I apologize for bothering them and walk away. Так, це найгірше чути ні. Я просто apologize, я просто вибачусь за те, що турбую когось, та піду собі, так, walk away. And one more question, how do you determine a prospect's business needs? How do you determine, як ви визначаєте потенційні потреби бізнесу, prospect's business needs? Our options are A, I'm pretty intuitive, I can hone in on a pain point early and suggest solution quickly. Я так наполягаю на свою інтуїцію і швидко знаходжу якісь інтуїтивні рішення. Option B, I prefer to do some research ahead of time, but I'm pretty good at asking the right questions over. Я надаю перевагу робити some research. Research – це у нас
дослідження, коли ми збираємо якусь інформацію, так, шукаємо її, можливо, в інтернеті, so that is research. Так, ми робимо якесь дослідження наперед, ahead of time, наперед. І I'm pretty good at something, тобто в мене гарно виходить ставити правильні запитання. And option C, research is important to me. I also have a set list of questions I use in my discovery process. Set list of questions у нас такий сталий, стабільний список запитань. У нас option A, person who is very intuitive and spontaneous. Option B, person who likes research, who likes preparation, підготовку. And option C is person who likes preparation a lot, yeah, and person who needs a lot of preparation. Тобто у нас тут we have levels, yeah, of person's approach, people's approach. Okay, and a few more questions, 2 more questions. On the next slide, so let's proceed. Let's move on to the next slide. Рухаємось до наступного слайду. Так, so let's switch the slides. Давайте просуваємось далі. У нас ще є 2 запитання з цікавими фразами, так, та лексикою. Щось у нас технічна затримка. 1 секунду. Okay, so are you a risk taker? Чи є ви risk taker? Це людина, яка любить ризики, яка бере, takes the risk. Так, ми говоримо йти на ризик, англійською це брати ризик. Risk taker, person who takes the risk. So are you a risk taker? And our options are yellow, means like yeah, it's just a slang way to say yes. Тобто не просто так, а таке а вже ж, так, а тож, тобто людина справді любить ризик. Option B, it depends, I don't mind a calculated risk. Так, це залежить, там, залежить від обставин. Так, I don't mind, я не проти розрахованого ризику. I don't mind a calculated risk. And option C, Lord, no, I don't even play the stock market. Lord, it's like an alternative form of Lord. Lord, це звертання до Бога, так, в англійській, якщо хтось скаже там, oh Lord, no, it means, oh my God, oh my gosh, no, because the God is their Lord, in their vocabulary. Я навіть не граю в stock market. Stock market – це у нас біржа цінних паперів, stock market. Stocks у нас, відповідно, акції, так, stock market, it's about like valuable papers, assets, futures, and so on. Okay, so the option C, person is not a risk taker. And 1 more question, are you a rule follower? Are you a rule follower? У нас rule follower – це той, хто слідує правилам. To follow the rules, англійською, так, слідувати за правилам, йти за правилами, to follow the rules. Тобто, чи йдете ви, чи граєте ви за правилами, чи слідуєте ви їм. Якщо ми помітили, то в англійській можна в принципі, з будь-якого дієслова зробити іменник, так, щоб це була людина, яка робить цю дію. Ну, наприклад, risk taker, rule follower, yeah, and so on. So our options. I follow the rules when they work in my favor. Я слідую правилам, коли вони працюють in my favor, коли вони працюють мені на користь, так. Option B. Mostly I don't want to get called out. Так, в більшості випадків I don't want to be called out, це означає, що я там не хочу отримати якусь критику, так, to be called out, to be criticized publicly. And option C, of course, I was a hall monitor. У нас, звісно, я був hall monitor. Hall monitor – це як наглядач за коридором, тобто, відповідно, це у нас староста по-нашому, так? Hall, it's a place in the school or your home where you put your clothes, yeah, when you walk around the rooms. So hall monitor is person who cares about the order. У нас hall monitor – це той, хто слідкує за порядком в коридорі. Відповідно, староста, так, наглядач, людина, яка дуже, so the person who is definitely a rule follower, this is a hall monitor. So we wrote down some new words, так, десь ми виписали для себе якусь лексику, звернули увагу на цікаві конструкції, а також дізнались, можливо, так, щось про себе в плані продажів. So let's proceed to the next slide with our results. Зараз ми рухаємось до наступного слайду, де ми можемо розглянути наші результати. У нас є 4 selling styles, 4 типи
selling. Продажі у нас є repair person, shopkeeper, hunter and farmer. У нас тут repair, у нас ремонтувати, відповідно, repair person – це як ремонтник, такий selling style, такий стиль продажу, як ремонтник. Зараз ми поговоримо, що це. Repair. To repair means to fix something. Yeah, to repair some details, to repair some device and so on. Shopkeeper. Shopkeeper – це у нас той, хто тримає магазин, так, чи якусь лавку, так, чи невелику крамницю. Це у нас shopkeeper, a person who keeps the shop. Hunter, відповідно, hunt – полювати. Hunter у нас мисливець. Це також selling style of hunter. Person who hunts for a client, for a customer. And farmer. Farmer, відповідно, я думаю, це слово перекладати не потрібно, але ми можемо звернути увагу на закономірності, що в нас майже в кожній якійсь професії чи роді діяльності присутній суфікс ER, так, R – це hunter, shopkeeper, rule follower, risk taker, farmer, teacher, worker, and so developer. У нас, якщо це слово позначає якийсь вид діяльності людини, частіше за все, рід її діяльності, там буде суфікс ER. Не завжди, не в всіх 100% випадків, але якщо він там є, то ми одразу можемо собі відзначити, що це йдеться про якусь діяльність, і це в нас є іменник. Тож, давайте аналізувати результати. So those of you who have mostly A answers in the test, you can identify yourself as a hunter. Так? Ми можемо свій shopping style identify as the hunter. And I just wrote into the chat, так, я ще не скинула в чат, таке визначення hunter. So the hunter is seeking out new opportunities, opening new doors. They excel at quantity, not necessarily the quality. Що у нас таке seeking out? Це вишукувати new opportunities, нові можливості, opening the doors, to excel at. Це отримувати хороші результати в чомусь, excel at something. We can excel at English. Це означає, що we are excellent in English, we excel. So they excel in quantity. Вони досягають чудових результатів в кількості in quantity, but not in quality, але не в якості. Not always in quality, yeah, that is according to this definition. So this is an aggressive shopping style, selling style, person who is aggressive seller, who likes to do things quickly, yeah, and is very persuasive. Okay, those of you who have mostly B answers, you can identify yourself as either a farmer or a shopkeeper. You have two options, and it depends on what is closer to you. So we'll read both definitions about the farmer and the shopkeeper. So the farmers, yeah, farmers would rather work on maintaining the existing customers. They won't look for new customers. So those are people who are set in their ways, такі вірні своїм звичкам, так, ритуалам. People who like long relationship with clients, yeah, who are really reliable in terms of selling. Okay, the next option for us is shopkeeper. Shopkeeper, it also applies for those who have predominantly B answers. Це також стосується тих, в кого домінує відповідь B, yeah, shopkeepers. So shopkeepers are great in dealing with people. So they have a cheerful disposition, means like cheerful personality. And they like helping people, dealing with clients, talking to them, communicating, solving their problems. So they are very people-friendly. Так? Вони є дуже people-friendly, they are good with people. And the final option for us, it's those who have mainly C answers, yeah, so all those who hate risks and cold calling and all that stuff. So we can define ourselves as repair person, тобто ремонт, це також є shop, it's also selling style. So repair person is very technical by nature, тобто технічний, так, від природи by nature. So they don't persuade, не переконують, but they like to talk with other people from technical sphere, yeah, and they show the logical advantages of their product. So they are not kind of trying to sell everything as quickly as possible, but rather show rational points, yeah? And they are easy to communicate with someone from their sphere, to sell to the person from their sphere, not to some random person who doesn't know the requirements. Так, тобто це у нас людина, продавець такого технічного роду, так, який може
об'єктивно, так, щось оцінювати, але не переконувати. Okay, so it was interesting for us to learn something about ourselves and maybe also learn new words, which is the main point of this task, yeah, to write down some expressions, some phrases, to see how they work with in context, how they are combined with one another, так, як слова. Це таке в контексті, слова вивчають набагато краще, так, ніж просто, так, тому набагато краще робити це для себе цікавим, намагатись проходити різні, там, не тільки personality test, різні квізи на різні теми, так, щоб нам всі наші нові слова були в якомусь такому, в реальному контексті, а не відірвані в формі списку. Що ж, зараз ми починаємо обговорювати граматичну тему сьогоднішню, яка є доволі такою довгою, але важливою, базовою. Це в нас умовні речення 3 типів. Розберемо, що це, для чого, як ми можемо збагатити цим своє мовлення. Тож, давайте рухатись до наступного слайду. Let's proceed to the next slide with our conditional sentences. Давайте подивимося на наші умовні речення на наступному слайді. Знову у нас технічна затримка. Одну секунду. Так. Зараз ми, мабуть, у нас в співорганізатора якась технічна проблема. Так, все. Бачимо. Наші grammar conditionals 0, first and second conditional, так, у нас тут можна називати їх першим нульовим, нульовим, першим, другим, третім, як завгодно. Але від цього не зміниться їхня суть. В чому полягає суть? Що таке умовне речення? Це речення, де є умова і наслідок. Таких речень дуже багато в нашому мовленні. Тобто це будь-які речення, де в нас є такі слова, як якщо, коли, за умови, а от при умові тощо. Англійською ці слова будуть звучати як if, when, provided that, unless, as soon as, and so on. Тобто у нас багато речень, яких такі складові частини та присутня якась умова підпадають під цю категорію conditional sentences, умовних речень. І їх умовно можна розділити на 2 частини. Тобто це умова, за якою щось відбудеться, та головна частина те, що відбудеться. І їх у нас всього є там багато типів, умовно 5 типів, так, можна ще виділити, навіть 6, можна ще 3 і міксовані. Але сьогодні ми поговоримо про найбільш такі популярні, базові, такі, які треба знати і легко використовувати. І перший тип умовного речення – це є нульовий, zero conditional, у нас так зліва на слайді, для чого він нам потрібен. It's a real present conditional with a stable result, regularity, and it discusses or describes laws of nature. Це реальна теперішня умова з стабільним результатом, регулярністю, яка часто, або регулярністю, так, яка часто описує закони природи. Як це виглядає? Тобто закони природи або закони там ринку, так, якщо ми говоримо про продажі, тобто закони, щось таке, що для нас є як аксіомою, що обов'язково відбудеться при такій-то умові. Ну, у нас тут є examples, у нас тут є приклади. If we heat wax, it melts. Якщо ми нагріваємо віск, він тане. То у нас тут він плавиться, так? Чи тане, чи плавиться. У нас тут такий melts has two meanings. Речення, тобто наслідок наступить у будь-якому разі, тому що так працюють так закони фізики, що якщо ми нагріваємо матеріал, він починає плаватись. Відповідно, у нас тут і в залежній, і в головній частині present simple, теперішній простий час. Яка частина є залежною? Ну, звичайно, частина з if, так, це є залежна. Головна – це it melts. It melts when or under which condition if we heat the wax. Ми можемо змінити місцями ці частини, і буде в нас the wax melts if we heat it. У нас нічого не зміниться, тільки зміниться пунктуація. Тобто не буде цієї коми, тому що кома не ставиться, коли умова йде спершу, а наслідок далі. Якщо ми змінимо це місцями, то пунктуація, кома зникне, вона буде непотрібною. One more example. When she throws a party, it is always funny.
так, коли вона throws a party, постійно кидає вечірку, а в нашому випадку влаштовує вечірку, це завжди весело, смішно, так, funny. When, коли, тобто не обов'язково має бути if, не обов'язково повинно бути якщо, може бути і коли, і значення від цього в нас не зміниться. Or if we set fire to hydrogen, it explodes. Так, якщо ми підпалюємо гідроген, він вибухає, it explodes. Можемо сказати, змінити місцями hydrogen explodes if we set it on fire. Якщо ми його підпалимо, у нас тут кома тоді не буде, тому що кома, знову ж таки, тільки коли умова йде спершу. Це може бути і не тільки закон природи чи фізики, а щось, що ми вважаємо правдою, так, беззаперечним фактом. Наприклад, if he lies, his face turns red. Так, якщо він там бреше, його обличчя червоніє. Якщо ми вважаємо це аксіомою для нас, для нашого життя, то ми використовуємо zero conditional, 2 present simple, так, що в умові, що в наслідку. Або, наприклад, if the supply kind of is bigger than the demand, yeah, the price falls. Якщо пропозиція перевищує попит, the price falls, ціна падає. Так? Тобто це як якийсь закон ринку, тому, відповідно, ми також, це завжди так, зразу в раз, так повторюється, тому, відповідно, і в обох частинах ставимо present simple. Yeah? So we can change those parts. І the price falls if the supply is higher than the demand. У нас тоді, відповідно, коми не буде. Ну що ж, давайте спробуємо в чат написати там якийсь одненький або більше, так, прикладів, наших власних прикладів zero conditional. Можливо, хтось поділиться в чаті своїм прикладом, який ми придумали. Zero conditional. На тему sales, або на тему laws of nature, або якісь свої там спостереження, те, що ми вважаємо закономірністю, щоб у нас в обох частинах були present simple, так, з належною пунктуацією. Якщо сумніваєтесь, тобто не знаєте, як правильно, давайте все одно писати, так, це в нас в чаті зараз доволі мало людей, це наш шанс попрактикуватись, звернути увагу на якісь свої помилки, так, їх обговорити, тому why not, why to hesitate. Okay, so I see if you cut your finger, it bleeds. Great. Чудово, тобто, якщо, ситуація, звісно, the situation is sad, but the sentence is correct. Якщо ви поріжете палець, it bleeds, він кровоточить. Все правильно, умова на початку, present simple, comma, because we have a condition at the very first place, and the main part. Чудово. Якщо ми змінимо місцями, відповідно пунктуації вже не треба. Okay, maybe you have more examples. Можливо, в когось ще якісь приклади. If we learn the words in context, we remember them better. Yeah, that's true. But actually, it's harder to remember the words in context. After that, it's the right way. Yeah, but it's a hard way. But after that, you have to use them in your speech. Так, ще краще їх потім десь використати. Окей, і знову ж таки все правильно, у нас два презенти. Present і present, те, що ми вважаємо аксіоми. If we heat the water till 100 degrees, it boils. Perfect. Так, у нас в основному такі приклади про фізику, так, скрізь в книжках, але, як ми бачимо вище, можна і якісь свої приклади, те, що ми вважаємо стандартним, так, або такою неминучою ситуацією використовувати. Great. Okay, good job, guys. I see that you have no troubles with zero conditionals. Так, у нас немає проблем zero. Тож рухаємось далі до першого типу, найпопулярнішого типу, і того типу, в якому ми, україномовні там люди, так, постійно робимо помилки. Чому? Тому що ми хочемо в залежній частині вжити майбутній час, так, як це відбувається в нашій мові. Ну, наприклад, що таке перший, the first conditional? It's real future condition with real result in future. Це реальна майбутня умова з реальним результатом в майбутньому. У нас тут є приклад. If they adopt the law, a lot of things will change. Якщо вони adopt the law, приймуть закон, то багато речей зміниться. Adopt the law, приймати закон, або pass the law. В нас в українській в обох частинах буде майбутнє. Якщо вони приймуть, так, ми говоримо про майбутнє, багато речей зміниться в майбутньому. Так от в англійській дуже важливо запам'ятати, що if we never use will in if clause, так, у нас така як догма. Ми ніколи не використовуємо will в
if частині. Тобто, якщо там, де в нас if, там, де в нас умова will, не може бути в жодному з conditionals. І в цьому також. Тобто, відповідно, ми не можемо після if використати майбутній, так як це звучить в українській. Англійською це буде звучати, якщо вони приймають закон, наче зараз, так, багато речей зміниться. Хоч вони також мають на увазі майбутнє, але в умові завжди використовують теперішній. Наступний приклад. When we eliminate all the obstacles, we will be able to do this. Коли ми усунемо всі перешкоди, all the obstacles, ми будемо здатні зробити це. Так, усунемо, ми маємо на увазі майбутнє, але використовуємо теперішній, тому що англійський, так, в мові не може бути майбутнього в умові. Okay, we don't limit ourselves to if, так, ми не обмежуємося if, у нас є інші цікаві сполучники, ну, наприклад, when, yeah, provided that, on condition that, as soon as, and the very popular one, but the one that we oftentimes ignore, which is unless. Так, ми часто ігноруємо такий сполучник, як unless. Тобто такі речі, які ми ігноруємо, нам додають насправді автентичності мовленню, якщо б ми їх вживали. Unless – це if not, дорівнює if not. Тобто це вже if з заперечною частиною. Тобто, і відповідно нам друге заперечення для змісту вже не дуже потрібно. Так? Тобто ми можемо придумати якесь речення з if not. Там, якщо не якесь диво, так, нас там чекає економічна криза. Ну, сумне речення, але, ну, наприклад, так, unless a miracle happens, we will face the economic crisis. Unless some miracle happens. Тобто цю частину ми можемо перекласти як якщо якесь диво не трапиться, так, а оця частинка unless уже в собі має частинку не, так, тому відповідно не потрібно її другий раз використовувати. Цей сполучник ми часто так опускаємо чомусь і краще кажемо if the miracle doesn't happen, можна так сказати, але краще додати своїй мові натуральності і таки вживати unless from time to time. Yeah, so let's try doing that right now. Можливо, в когось є свій приклад, так, з unless, або просто будь-який приклад першого типу умовного речення. Давайте також його напишемо в чат та обговоримо. Unless you clean the room, you won't go to the party. Прекрасно, тільки потрібна кома, unless you clean the room, кома, або це умова, you won't go to the party. Ну, зараз на письмі часто так, якщо це просто якийсь chatting, то можна пунктуацію взагалі ігнорувати, так? Але якщо це якийсь там official report, some essay, of course, you'll need to use comma. Unless, тобто, якщо ти не прибереш кімнату, так? Ти не підеш на вечірку, заперечної частини немає, бо unless уже в собі її включає. Okay, great example. When we leave this stream, you'll send us a presentation. Okay, it's not me, but like the assistant, yeah, of the course, yeah, but yeah, that's true. Коли ми так покинемо стрім, ви надішлете презентацію. Відповідно, в нас перший conditional. Так, і можемо місця частинами змінювати. Okay, so I see that is not problematic. You could actually use unless, and that works fine. And let's finally talk about one more conditional. Давайте поговоримо зараз про ще один тип мовного речення, такий доволі поширений, це другий тип. Так, тут у нас ще приклад. Unless I elicitate all the requirements, the developers will write wrong code. Окей, якщо не, так, якщо то розробники напишуть неправильний код. Окей. Great job. So why should we use if not, if we can make it simpler? Окей, далі ми говоримо про другий тип умовного речення і для чого ми його вживаємо. В нас другий тип – це unreal hypothetical action with a hypothetical present or future result. Так, це в нас нереальна гіпотетична ситуація з нереальним гіпотетичним результатом. Це так, якщо дуже спрощено. Але дуже часто ця ситуація може бути наполовину можлива, так, або геть зовсім неможлива. Зараз ми це розглянемо на прикладах. У нас може бути такий приклад, такий малоймовірний, так, і ми його також вживаємо в другому conditional. Може бути абсолютно нереальний. Ну, який це має вигляд? So, if we have a look at our examples, if the poverty didn't exist, the world would be
ideal or perfect. Так, тут можна також вжити perfect. Якби бідності не існувало, світ був би ідеальним. В нас, this is like partially possible. We can imagine the situation where poverty goes away and our world is ideal, our world is perfect. Тобто ми можемо уявити ситуацію, що бідність зникне, так, і світ стане ідеальним. Але це дуже мало ймовірно, тому ми використовуємо second conditional, ми використовуємо past simple, теперішній простий в залежній частині, та would і першу форму в головній частині. Також ми можемо використовувати для зовсім нереальних ситуацій, а особливо для того, щоб дати комусь пораду. У нас другий приклад. If I were you, I would take part in that protest march. Якби я була тобою на твоєму місці, так, я б взяла участь в протестному марші. So, this situation is totally impossible. I cannot become you. Yeah? Я не можу стати тобою, так, вами. Тобто, відповідно, ситуація повністю уявна, і також ми її зображуємо в second conditional. І звертаємо увагу, що тут саме were you, не was you, так, хоча I, а were. Тому що для гіпотетичних речень ми можемо використовувати множинну форму для однини. Тобто ми можемо говорити were з одниною. If she were taller, she would make a career as a model. Yeah? If she were, хоча вона одна. If he were older, he would get a driver's license. Так, він був старший, отримав би права. У нас він, а ми можемо використовувати were. Можемо і was. Але якщо ми використовуємо were, ми будемо on the safe side. So were plural form is always correct for hypothetical sentence. Тобто для гіпотетичного речення множинна форма є завжди правильною, а однина не завжди. Тобто ці речення з порадою, вони дуже популярні. Так, if I were you, I would take this job offer. If I were you, I would write this in a different way. Yeah, I would change this. I would deal with this project in a different way. То для будь-яких порад ми можемо використовувати цю конструкцію, якби я була чи був тобою. Так, або можемо ми використовувати цей second conditional for situations that are quite possible, but not very likely. Також ми можемо використовувати цей другий тип для ситуацій, які доволі такі можливі, так, але малоймовірні. Ну, наприклад, if I were abroad now, I would travel around Europe. Так, якби я була там за кордоном зараз, я б там поїздила по Європі, ну, наприклад. Якщо це малоймовірно для нас, то ми можемо це поставити в second conditional, але це все ж можливо, але малоймовірно. That's why we can also use the second condition with that situation. So remember the formula of second conditional. We put past simple independent part and would plus first form in the main part. Тобто у нас в залежній частині past simple, а в головній частині would та перша форма. Також ми можемо would взаємозамінити на might або could. Так? Наприклад, if I were abroad, I could travel around Europe, or if I were abroad, I might travel around Europe. Від цього зміниться тільки відтінок значення, тобто подорожувала б чи могла б подорожувати. Так? Але граматично вони взаємозамінні форми. Це все, по суті, минулі форми модальних. Тобто від will, may і can, минулі форми, відповідно, would, might і could. Тому вони граматично ту ж саму роль виконують. Тож, давайте побудуємо наше умовне речення другого типу. Так? Тобто, де в нас в умові past simple, минулий простий, а в головній частині would та першу форму. Для якихось там будь-яких наших ситуацій, так, які ми можемо уявити, малоймовірні, зовсім нереальні, для рекомендацій, так, тощо. Давайте поділимося ними в чаті. Так, if I was or were in this case born in England, I would speak English fluently. If I were born in England, I would speak English fluently. Ну, тут не зовсім другий тип, тому що все-таки, якби я була народжена в Англії раніше, так,
Це не про те, що відбувається зараз. Тому я б сказала, це mixed, це третій і другий, так? If I had been born in England, I would speak English fluently now. Тобто тут більше все-таки про минулу дію, так, яку ми не можемо змінити. А тут нам більше підходить, якби я жила в Англії, if I lived in England, так, це те, що відбувається зараз. Це така тонка межа, це не суттєва якась така помилка, це швидше stylistic recommendation, так, така стилістична рекомендація. If I didn't work, I would not have an opportunity to travel. Okay, great example. Якби я не працювала, я б не мала можливості подорожувати. Тобто в нас this situation is possible, like of Anastasia quitting her job, yeah, and having no money for traveling. This is possible, but unlikely, так, але мало ймовірно, що таке, так, що людина прийме таке рішення, тому, відповідно, це в нас second conditional, pure second conditional, great sentence, great example. Okay, so maybe one more. Давайте з порадою, так, на твоєму місці. Такий дуже поширений варіант. Так, ну поки не бачу ще прикладу, може хтось щось придумає та напише. Так, ну, so far your examples were really great. Так, я бачу, що приклади були дуже, дуже класні, коректні, майже всі граматично правильні. Навіть немає що особливо виправити. If I were you, I wouldn't go to that party. Ну, тут знову ж таки кома, але речення таке неформальне, то можемо її опустити, так? На тому місці я б не пішла на ту вечірку. If I were you, I wouldn't go to that party. If I were you, I would start learning English. Так, на тому місці я б почала вчити англійську. Okay, it's a nice recommendation. Yeah, and I feel like you are doing great, yeah? And this topic is super easy for you. Тобто я сподіваюся, що хто забув граматичні там, правила щодо мовних речень, їх нагадав для себе, хтось, можливо, вперше їх побачив, так, сьогодні. Хтось згадав для себе якісь невеличкі нюанси, як вживання unless. Це теж важливо, так, so it's all our little bricks of building our great English competence. And let's proceed to the final slide with ED presents and useful links. Тож давайте рухатись далі до фінальних слайдів з подарунками від компанії Englishdom та корисними посиланнями. Так, у нас сьогодні щось, мабуть, невеличка технічна затримка з навігацією по презентації. Так, у нас тут, як звичайно, так, звичайні подарунки від компанії Englishdom, 2 months premium access to ED words with the promo code, topics with words, yeah, about business as well, about sales and many other topics, interactive smart training, statistics of learning, and competition with your friends. It is all available on Englishdom platform for our students. And one more slide with useful links for articles, vocabulary sets, and some videos, art, and so on. У нас також є на наступному слайді кілька корисних посилань на тему продажу. Так, у нас є, так, якщо ми перейдемо до наступного слайду, давайте рухатись до наступного слайду. Тут у нас, так, без хвилинку. Одним словом, так, і ще один. У нас тут, знову ж таки, про переваги співпраці з Englishdom, а тут у нас набір слів, так, в форматі списку, який ми можемо також вивчати, стаття на тему How to encourage efficient work between multiple departments, так, як encourage, стимулювати, так, efficient, ефективну роботу між різними департаментами. Тобто, maybe some of you don't need this information, but the words, the vocabulary, the grammatical structures, тобто, чим більше ми читаємо на різні теми, відповідно, тим більше, the more we expand our vocabulary and learning capacity or learning skill, English skills. And also the video about sale process,
video about the hypergrowth method, so don't forget about watching as much English content as you can, not necessarily about sales, but about stuff that is interesting for you. Так, завжди не забуваємо про перегляд контенту, це найкраще, тут у нас одночасно і слухання, так, і ми чуємо правильну мову належно, одночасно і слова у нас, так, нові, і граматичні форми, все разом, і бажано вибирати тему, яка нас цікавить, яка нам близька, so maybe some professional things or something for fun, something that you would watch either way, yeah, on English, in Ukrainian, yeah, either way. Okay, so thank you for your time, thank you for spending this evening with us and dedicating some of your time to learning, to getting better. Nowadays, it's extremely valuable, yeah, in our circumstances that we don't forget to learn new things. So, yeah, I see a few more sentences. If I were a millionaire, I could buy a yacht. Great example. Okay. If I were you, I would prepare the test better. Тут Анастасія сама себе виправила на prepare, так, тому що після would у нас завжди йде тільки перша форма дієслова. Взагалі, після будь-яких модальних у нас завжди йде тільки перша форма. Тобто після can, could, would, might, нічого, крім першої форми, йти не може ніколи. Okay, great job. Thank you too for your attention. So take care, stay safe. Yeah, I wish you all nice evening without electricity shutdowns, with light and all the convenient things you can think of. So take care, stay safe, and see you soon on Thursday. Тож дякую всім за увагу та до зустрічі в четвер. Тож, дякуємо пані Олесі за цю чудову лекцію. Друзі, що ж, сьогодні ми стартували вже третій тиждень навчання. Ми дякуємо вам за цікавість до нашого курсу і ми чекаємо вас у четвер вже. Продовжуємо вивчати бізнес англійську, а поки слідкуйте за нашим телеграм-каналом, де скоро буде презентація сьогоднішньої лекції. Тож усім гарного та спокійного вечора і до зустрічі!